Привіт. Сьогодні якийсь такий день неудачний. Ще погода така, мерзость. Ну, ми не відчаїлися, знайшли нехиле місце, щоб зняти ще один відос. Сьогодні ми будемо знімати віджимання в стойці біля стіни. Спеціально для програми Street Workout розряди від команди Барсталер з Комарошки. Руки мають бути трошки ширше, ніж ширина плечей. Опускатися потрібно повністю до торкання головою. Якщо ви боїтесь замаститись, можна поставити щось на землю, наприклад, ми використали кульок, і нормально. Віджимання потрібно повністю розгинати руки в верхньому положенні. Ще одна вимога – не потрібно сильно прогинатись. Тобто ваше тіло повинно підніматись разом з ногами, а не ноги на одному місці, а тіло поза. Це теж трохи неправильно. Тобто старайтесь тримати ваше тіло якомога рівніше. Взагалі елемент потрібно виконувати біля стіни. Але якщо ви не можете її знайти, ви можете зробити як ми. Це ж стріт-воркаут. Головне, щоб було видно, що ви правильно виконуєте елемент. І все буде класно. Все. На остаток, як завжди. Якщо вам подобається відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, використовуйте програму. Будьте сильними чуваками. Опа. Знімаю, як ти він мене достав вже. У мене ноги замерзли і так далі. В общем, погода фігня. Місце, яке ми хотіли знайти. Себе знімай, мене не знімай. А що? Мені байдуже. Камера сіла, мікрофон забув, місце, яке ми хотіли, не вийшло, але все одно ми красавчики, ми викрутилися. Да, молодець. Ситуації, а тепер ми позаслабаємо, і все буде класно. Да є, так слабий. Так.